рамках програми «Безпечна Ліманщина» в селі Любопіль встановили 32 камери відеоспостереження. Тепер в кабінеті голови сільради Любопіль як на долоні. Є ще один транспункт з моніторами. Розташований він в іншій частині села. На безпеку цього населеного пункту було витрачено 290 тисяч гривень з бюджету району. Монтаж систем відеоспостереження був здійснений в кінці грудня 2018 року. І за два неповних місяці ефект від реалізації програми «Безпечна Ліманщина» у Любопілі ще не видно. А ось у селищі Доброслав, де камери спостереження встановлені більше року, в кількості близько 70 штук, результати не змусили себе довго чекати, розповідає Олена Бабурчак, директор Доброславського дитячого садка. В нашому закладі стався такий випадок, коли у нашої працівниці вкрали сумку. Але завдяки камері, яка стоїть, освітлює наш вхід в садочок, швидко знайшли того, хто це зробив. Завдяки системі відеоспостереження працівники селищної ради виявили вандала, який ламав об'єкти в арт-сквері. Допомагають вуличні камери і працівникам поліції розібратися з дорожніми подіями, розповідають жителі селища. Ну, наприклад, прямо на полумиці Київську була аварія. Камера стоїть, було ясно, хто кому що зробив. Ну, все хорошо стало, прекрасно. Наче стало хуліганів бігати. Коли у нас почали працювати камери, у нас більше почали дізнаватися, хто ламає ліхтарі в парку або ламати дерева. Я вважаю, що ці камери спостереження не зробили гарну справу, та вони допомагають знаходити тих, хто причиняє шкоду тим паркам. У 2018 році селище Доброслав, на думку експертів Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, стало найкращим в Україні за практику формування безпечного життєвого простору, яка в себе включає комплекс заходів, в тому числі і установку камер відеоспостереження.